PDF Україна 2020 вразив мене якістю спікерів та релевантністю тем, які обговорювалися під час триденного онлайн-спілкування. Нам все-таки вдалося відтворити хоч частину духу самого форуму. Тому що, скажу відверто, що для всієї організаційної команди було справжнім челенджем, як вдало перенести традиційно офлайновий захід в онлайновий формат. One of the most impressive things about PDF 2020 was that the topic, which is a complicated topic of digital transformation, was presented in a great way. Not only by very high-level experts, but first of all, by great practitioners who understand what digital transformation is and why it is important for the well-being of the people. Попри те, що цифрова трансформація – це дуже трендове словосполучення зараз, її точно не можна сприймати як якусь чарівну пігулку. Хоча погоджуся, що так, завдяки цифровізації, послуги державні, муніципальні стають зручнішими, стають доступнішими для громадян, а державні інституції все більш відкритішими і прозорішими. Експерти, запрошені на форум, звертали увагу і на численні загрози, пов'язані, зокрема, з кібербезпекою. Дуже цікавою була для мене дискусія про цифрову інклюзію і цифрове виключення. ПДФ показав, як технології стає інструментом демократичного будівництва. В цьому контексті мені цікаво було і корисно було почути також голос закордонних гостей, серед яких були досвідчені політики і аналітики. And I'm not sure what the digital transformation gave to Ukraine, but I'm sure that actually Ukraine has a lot to offer to other parts of the world. In the terms of digital transformation, for many years now, I'm impressed, for example, by the great open data ecosystem you have in Ukraine, and you should share it more with countries like Poland or beyond. План мінімум – це те, що PDF Ukraine 2021 буде. Ну і звісно, що дуже хочеться побачитися зі всіма учасниками, зі всіма спікерами особисто. Дуже сподіваюся на те, що черговий, вже п'ятий український PDF пройде принаймні частково офлайн, коли професійна спільнота, яка створилася навколо цього форуму, продовжить спілкування у кулуарному форматі, де часто народжуються переломні ідеї. When it comes to the plans for the next PDF, it's too early to say, but we definitely will ask you about it, because we want a PDF to be a community event. And this is one of the reasons I encourage you to come to the next PDF this year, PDF Ukraine 2021. Please support us to shape the agenda. До зустрічі на наступному PDF. Беріть з собою рідних, друзів, колег, одним словом, усіх, хто цікавиться Civictech-ом. А ми зі свого боку обіцяємо вам насичену програму, цікавих спікерів-професіоналів і надихаючі зустрічі з однодумцями. Отже, дякую всім за участь, від імені Техсупу, і запрошую на PDF 2021.